Вітаю, шановні, на каналі. Сьогодні хочу ознайомити вас з такою цікавою бритвою, як Schick Injector Razor. Дякуючи формчану, я зміг близько місяця поголитися цією бритвою. Ось так вона виглядає. Дуже гарна, цікава. Одностороннє лезо тут ставиться. Бритва часу приблизно половини того сторіччя. Голить реально класно. Цікаво, що я зміг з нею поголитися одним лезом близько 15 разів. Представте собі.